Доброго дня! Сьогодні в огляді у нас ось така от серія марок Лаоса, 52-й рік. Куплю на нього аукціоні в даному випадку за 20 гривень, плюс доставка 15, 35 гривень. Реально ця серія марок Лаоса коштує, скажімо, оцінена в Міхелі 22 євро вся серія. Міхель євро, навіть якщо брати там за 10 гривень на міхель, то якби вона трошки коштує в 10 разів більше, ніж як і купив. Трошки не повезло продавцю в плані тому, що не було покупців крім мене. Давайте подивимось, що там всередині. Ось лист. Так, щоб акуратно розкрити. Давайте ось знову наша улюблена гофра, яку я не люблю. Вони, в принципі, вони доходять нормально, більш-менш в такій упаковці, але може бути всякі, вона може ламатися. Ось в такому пакуночку марочки. Давайте їх відкриємо, положимо, напевно, на білий папір, так буде простіше і правильніше. Для того, щоб користуватися марками, беремо пінцетик. Так, розкриваємо пакет, акуратно, щоб не зачепити нічого. Приймаємо це все діло сюди. Дивимося, в якому стані марки. Ось дивимося, що ми маємо. Вся серія повністю в зборі, вся зубцовка на марках ціла. Марки в хорошому стані, не м'яті. На клеєвій стороні все ідеально, по факту. Отож, тепер я маю цю повну серію, можу покласти її собі в колекцію. Ось. На даний момент я збираю марки Лаоса, Королівство Лаос, власне. Ось. Це останні дві марки, 25 і 50 піастрів. Це авіапочтові марки. Наприклад, в каталозі Скот американському. Вони окремо від основних марок виділяються. Наприклад, оце сторіночка каталогу Міхель. Із цінами на ці марки, тобто 6-7 міхель євро, оцінюється чиста марка, така 25-50 піастрів. Всі інші, як бачите, від 1,7 до 2 євро. У каталозі ж Скот ці дві марочки відділені окремо. До речі, в каталозі Скот більш адекватна оцінка, правда, Скот це старий, але в принципі він більш наближений до реальності. А ще дві марки тут прописано, що вони мають свої номера, як авіапоштовий, виділені на іншій сторінці. Зараз вам їх покажу. Власне, розділ AirPost Stamps, ось ця марочка. Власне, це п'ята, це шоста позиції. Оцінюється тут 4-5 доларів, відповідно. Трошки більш адекватно відносно міхеля, але все рівно, як ми, колекціонери, зазвичай купуємо десь 40% міхеля, хороші марки. Більше не оцінюємо при покупці в Україні. Ось. Власне, щодо марки. Зображено на ній монумент Поштового Союзу Всесвітнього. Марка випущена до ювілея Поштового Союзу. І, власне, король Лаоса того періоду, Сісаван Кавун. Ось така доволі цікава серія марок, які я нарешті зібрав докупи, оскільки я вже кілька років її по одиничці збирав, то тепер я маю її повністю і за помірні, дуже помірні гроші. Можливо, я навіть не очікував, що я купую її за цю суму, я був готовий платити гривень 200-300. Ось. На цьому дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал. Коментуйте відео, що ви думаєте з цього приводу. До побачення, заходьте ще.